Доброго вечора, шановні глядачі. Ми продовжуємо вивчення ефіру на обласному телебаченні Галичина. Наступних півгодини будемо аналізувати погодні справи, зокрема і на Прикарпатті, оскільки в нашій області, зокрема протягом останніх днів, доволі сніжно. І будемо говорити, будемо аналізувати і слухати також ваші телефонні дзвінки до нашої студії разом з гостями, які до нас завітали. Це Володимир Чернецький, начальник управління ДСНС України в Івано-Франківській області. Доброго вечора. Василь Буджак, начальник служби автомобільних доріг на Прикарпатті. І Андрій Сезонов, директор державного підприємства «Дорога Прикарпаття». Доброго вечора, вітаємо вас у нашій студії. Отже, сніжить, відрізані також чимало сіл в нашій області. Буквально на 5-6 ця цифра сягала близько 30 сіл, здебільшого це низинні райони, Коломийщина, Тлумачина, Городенківщина, Снятинщина, також Богородчанщина, Долинщина, Калущина також. І, можливо, ця цифра, про яку я назвав, вже до цієї хвилини зменшується, і ситуація зараз є набагато кращою, є вже доступ до цих сіл. Отже, будь ласка, пане Володимире, яка на сьогоднішній день статистика, яка інформація? Дійсно, ви сказали, що ситуація змінюється, вже дещо зменшилась кількість населених пунктів. Зараз дійсно так чітко сказати важко, бо кожної хвилини з'являються проїзди до нових населених пунктів. Буває так, що прочистили одну дорогу і вже до 5 населених пунктів вже є проїзд. Так. Ну, наразі так є, близько 30 населених пунктів лишається без доїзду, але роботи продовжуються постійно, в постійному режимі, і думаю, що в найближчий час будуть всі дороги розчищені. Яка техніка допомагає? Тому що бачимо, що низинні райони, от, зокрема сьогодні перед підготовкою, перед ефіром бачив, які такі особливі технічні засоби допомагають розчищати вулиці, центральні дороги, зокрема у таких низинних селах, коли ні пройти, ні проїхати. Чи готувалися ви до такої погоди загалом? Ми працюємо в тісній взаємодії з дорожніми службами, з службою автомобільних доріг області, з державним підприємством «Дороги Прикарпаття», зі всіма підрядчиками. Так, для допомоги дорожнім службам про чисті доріг залучили зведені загони ДСНС. Наразі працюють зведений загін з Дрогобича, також зведений загін з Чернівців. Працює на території області інженерна машина розгородження, яка працює в Тлумацькому районі і там забезпечує проїзд до населених пунктів, і шнекороторний снігочисник, який працює так само в Тлумацькому районі по розчистці доріг. Крім того, для надання допомоги аварійним службам, населенню, ми залучили снігосюдоходи «Богун», які дислокуються в Городенці, в Тлумачі і в Галичі. Вони надають допомогу населенню, також автомобілям швидкої допомоги, медикам, дорожникам, також бригадам РЕМу щодо доставки персоналу до місця хворого або потерпілого, а також або хворих потерпілих доставки до лікувальних інших закладах. Так, нашими цими снігоболотоходами «Богун» надано допомогу 12 випадках по транспортуванню медичних працівників до хворих осіб, а також транспортовано 10 осіб до медичних закладів, з них 2 породілі. На даний час ми продовжуємо далі чергувати і приймаємо всі виклики і реагуємо на всі такі ситуації. Оскільки погодні умови продовжують бути несприятливими, так? Василь Степанович, який на сьогодні, сьогоднішній день, на сьогоднішній вечір вже так стан доріг, чи є проїзд, зокрема, то говоримо про дороги державного значення, зокрема? Ну, я би хотів сказати, що ми були готові до великого снігопаду, але ми не очікували, ну як не очікували, важко передбачити, що снігопад перейшов у заметіль. Причому вітер був настільки сильний, що коли розчищалися дороги, відразу на окремих ділянках за ними перемітало дорогу. Якщо сьогодні поїхати, скажімо, дорогою Р-24 від Коломиї до Городенки, то можна побачити, що поля чисті, снігу на полях нема. Весь сніг зібрався на державній дорозі Р-24. Це найскладніший
ділянка дороги. І ми, я би хотів насамперед сказати, що у нас із 1016 кілометрів, насамперед ми дали якісний проїзд, і у нас не було жодного затору транспорту по наших головних магістралях. Це дороги національні Н9, Н10, які пронизують з південного сходу на північний захід всю область, є головними нашими артеріями дорожніми. Нам вдалося втримати під контролем рух транспорту і не допустити, я ще раз кажу, жодного затору і затримки руху транспорту, не говорячи вже про снігоперемети. Там немає, не було, і рух триває у звичному режимі. Також по всіх інших дорогах державного значення, територіальних, яких є 7, рух забезпечувався постійно і далі триває. Єдина в нас проблема на сьогодні, до речі, серед тих населених пунктів було переліку Стецева-Стецівка Снятинського району. То можу сказати, що сьогодні рух відкрито зі Снятина на Городенку також. Тобто через ці села з двох сторін є нормальний доїзд. У нас залишилося близько 3 кілометрів непроїзних через снігозамети в Городенківському районі на дорозі Р-24 Татарів-Кам'янець-Подільський від Городенки до Семаківців. Там зараз працює 8 одиниць дорожньої техніки, не зараз, а постійно працювали і зараз працюють з тим, щоб уже найближчу добу ліквідувати снігозамети і на тій ділянці, і таким чином у нас всі 1016 кілометрів будуть проїздними. Пане Андрію, негода стосується не тільки доріг державного значення, але й здебільшого, так? Здебільшого місцевих доріг, зокрема, от говорили про села Городенківського, Снятинського, зокрема, пан Володимир згадував активно і Тлумацького району, де низинні села, і дуже часто в таку негоду саме вони опиняються відрізаними від світу. Яка ситуація, чи є у вас наявні засоби для того, щоб так максимально швидкі терміни ліквідовувати от наслідки такої негоди? Ну, це все почалося ще з 12 числа. Там основна проблематика, на що вже і зверталося неодноразово попередніми доповідачами, не була проблема в кількості снігу, була проблема в тому вітрі, який сягав більше 100 км на годину. Тобто, дійсно, якщо ми подивимося зараз на полях, снігу немає, а весь сніг згуртувався в будь-якій точці на дорогах місцевого значення. Тлумацький, Коломийський, Городенківський, Снятинський район, він знаходиться якраз в межі низинних районів таких, от якраз які знаходяться дороги сільські, місцеві дороги знаходяться якраз і проходять через поля, власне, там, де населених пунктів не так густо. Водночас маємо найбільшу проблему в тому, що у нас був обертин, який знаходиться якраз в середині цієї точки, який був відрізаний зі всіх сторін. Це була найбільша проблема, яка з чим ми стикалися. Хочу відмітити, що заздалегідь був проведений штаб під головуванням Андрія Бойчука, голови обласної державної адміністрації, де ми, в принципі, відпрацювали ці всі сценарії. Водночас, як так кажуть, ніхто не міг передбачити цей вітер, який і, власне, і ускладнював. Тому що ми забезпечували проїзд до населеного пункту практично за годину, за півтора. Дорога була заметена далі. Ми намагалися і пробували це неодноразово, їздили по цій дорозі, хоча, як то кажуть, не зовсім це економічно вигідно, але забезпечення людей продуктами, доступ до медицини, доступ до надзвичайної ситуації, вважаючи, що у нас така ситуація з ковідом, це ну, пріоритетно. Тобто ми боролися як могли і продовжуємо боротися. На сьогоднішній момент основним нашим завданням зараз на найближчу добу – це забезпечення проїзду, забезпечення проїзду до всіх населених пунктів. Ми не говоримо про очищення снігу, який там складає шар там 5 см на дорозі, там чи будь-яка там хоч трошки ускладнення умова. Зараз ми реагуємо на забезпечення проїзду в подальшому вже в штатному режимі. Погодні умови дають надію, що воно таким чином відбудеться. І в штатному режимі ми вже почнемо забирати повністю весь сніг зі всіх доріг місцевого значення. Хочу відзначити, що от, власне, Тлумацький, Городенківський, Коломийський, Снятинські райони. От там найбільше показала нашу роботу взаємодія органів місцевої влади,
щодо інформування населення не пересуватися транспортними засобами. І це дало не такий великий показник щодо роботи ДСНС, які витягували і забезпечували проїзд там з приватному транспорту з полів. То, що ми мали там того року дуже багато таких випадків. В цьому році ми практично це змінімізували. І це дало можливість не ризикувати людським життям. Я хочу окремо сказати, що дуже велика подяка органам ДСНС, які приходили на допомогу, і в нас був відпрацьований сценарій. Ми постійно разом працювали, у нас були створені локальні штаби, де ми були завжди на телефонах, і так само моніторинг ситуації проводився всебічно зі сторін ДСНС, ОДА, Служби автомобільних доріг. І цей моніторинг всебічний дозволяв швидко реагувати на ті проблеми, які виникали на дорогах місцевого значення. На сьогоднішній момент у нас залишилося переметів на 7 дорогах. Це приблизно ми маємо десь коло 12 населених пунктів, які зараз ще потрібно забезпечити проїзд. Хочу сказати, що ця цифра динамічна, тому що якщо ми сьогодні отримуємо вночі знову вітер, ми знову будемо мати більшу кількість переметів на ранок. Тому ми зараз реагуємо об'єктивно, реагуємо швидко, спільними зусиллями з органами ДСНС, які забезпечують, ще раз наголошую, транспортування хворих на тих ділянках, де ми ще не маємо змоги пробити до населеного пункту. Або будемо пробивати там через годину чи через півтора, коли техніка звільняється з іншої ділянки. А можете назвати от приблизну цифру, скільки саме населених пунктів саме місцевого значення так потрібно прокласти дорогу? Я говорю, це сім доріг. Це є Тлумацький, Городенківський район. Це десь приблизно коло 12 населених пунктів. На цю хвилину. Ще раз, якщо наголошуючи до попереднього співдоповідача, то коли ми пробиваємо автомобільну дорогу, ми забезпечуємо доступ до 2, 3, 5 населених пунктів. Тобто, ну, тут є десь ситуація контрольована зараз, і завдяки спільній взаємодії ми маємо надію, що вона така і залишиться. Всі вже забули, що таке насправді справжня зима, і для всіх сюрприз така нагода, зокрема в нашій області. Тому в контексті цьому, пане Володимире, наступне запитання про функціонування пунктів обігріву, тому що коли була більш така сприятлива зима, зимові погодні умови, тепліша погода на вулиці, про це, можливо, не часто задумувалися і говорили, але оскільки така погодні умова, це доволі актуальне і питання одне з найголовніших. Наразі яка ситуація з пунктами обігріву не тільки в Івано-Франківську, а й по на території області, власне, де люди, зокрема, без місця проживання, так, люди, які перебувають в такій складній соціальній ситуації, можуть дати раду собі ці непрості дні? Наразі є найбільш ефективними це стаціонарні пункти обігріву, які розташовуються в переважній більшості в лікувальних закладах, це при лікарнях, при поліклініках. Також пунктами обігріву можуть бути такі загальні місця громадського використання, як автобусні станції, залізничні вокзали, які є постійно відкритими, де люди можуть зайти і погрітися. Також є спеціально влаштовані такі, ну, скажімо, в більших містах пункти обігріву – це при готелях, там, при яких освітніх закладах. І органи місцевої влади вони організовують такі, вони постійно відкриті, є постійний доступ до людей, які не тільки там без постійного місця проживання, які десь мороз застав в дорозі, або треба було десь терміново вийти. Крім того, силами ДСНС ми можемо розгортати такі мобільні пункти обігріву. Більше ми їх розгортаємо на гірських перевалах або в місцях відстою великогабаритного транспорту. Тоді ми їх розгортаємо для того, щоб працівники, які працюють в дорожній службі, а також водії транспортних засобів або пасажири, які там переїжджали автомобільним транспортом, під час зупинки вимушеної для очистки дороги могли би зайти і погрітися. Тобто у нас це передбачено, і ми тісно взаємодіємо з органами місцевої влади, і на прохання органів місцевої влади ми розгортаємо такі пункти обігріву. Це вони складаються з намету, намет обладнаний пічкою, там, ліжком,
столом, переважно забезпечуємо гарячим чаєм, щоб людину можна було відігріти. От наразі таких мобільних пунктів обігріву не виставлено, але ми по зверненнях органів місцевої влади протягом 2 годин можемо виставити такі пункти обігріву. Глядачів також закликаємо долучатися до нашої розмови за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Телефонуйте, розповідайте, яка ситуація саме на цю хвилину у вашому населеному пункті, де ви проживаєте, і взагалі задавайте запитання, зрештою, нашим гостям, які також мають змогу протягом прямого ефіру відповісти. Василю Степановичу, наскільки важливо саме водіям пам'ятати, вже пан Андрій згадував про те, що дослухаються і по можливості мінімально виїжджають на дороги, так? Наскільки важливо пам'ятати і бути, як то кажуть, відповідальним не тільки за себе, але й за тих, кого ти перевозиш, тому що трапляються різні випадки, вже і пан Володимир розповідав, що потрібно визволяти, так? Вже не говорячи за карети швидкої допомоги, там, чи спорудільними, тому що ця ситуація екстрена і не вимагає сприятливих погодних умов. Я би хотів доповнити пана Андрія, що стосується співпраці з службою, Державною службою надзвичайних ситуацій. Дійсно, вони працюють і ефективно допомагають. Я вчора в неділю працював на Городенківщині і бачив, як підрозділи Городенківський працював також з нами на тій важкій ділянці. Бачив, як Богун працював, якраз перевозив лікарства необхідні до відрізаного села. Тобто, ви знаєте, коли важка ситуація, тоді відчувається плече споріднених структур, і це приємно, що без зайвих, там, скажімо, комунікацій кожен знає, що хто має робити, і включається в роботу. Також хотів би сказати, що організовані перевезення, автоперевізники, у нас не було випадку, щоб десь в заторку потрапив автобус з людьми. Тобто, мені здається, що дослухалися організовані автоперевізники. На жаль, індивідуально хто їде, думає, авось, а може прорвуся, а може проскочу. І нам з великими труднощами вдалося з п'ятниці на суботу визволити людей з снігового полону на ділянці дороги Коломия-Городенка, також спільно з надзвичайниками, підрядне підприємство працювало цілу ніч і, як кажуть, людей разом з транспортом вивезли з тої ситуації. Ну і слава Богу, що більше такого не було. Ми тут більше очікуємо допомоги від нашої поліції, щоб вони все-таки настоювали, не пропускали транспорт, коли ми звертаємося, а ми офіційно перекривали дорогу Р-24 від руху транспорту на ділянці від межі з Тернопіллям до Коломиї. Ну, хочеться, щоб все-таки і учасники дорожнього руху розуміли, що є важкі погодні умови, і якщо ми кажемо краще утриматись від руху, то краще утриматись, особливо в нічний час. Про, пане Андрію, про дороги місцевого значення в контексті погодних умов, тому що ми знаємо, що от, саме потерпають від такої нагоди часто. Це або гірські території, або низинні території. Ці ситуації бачимо гірські, і ваше бачення, як можна змінити ситуацію? Тому що одноразово бував і в Тлумацькому районі, і бачу, що наскільки місцевість особлива, що ну не зрозуміло, яким чином можна зупинити, щоб от припинити це відрізання від цивілізації, принаймні на деякий час того чи іншого села, тому що погодні умови, ландшафт так складено, що власне через вітер, через великий сніг ситуацію не можна змінити. Так, там якраз по цих низинних частинах, по Тлумацькому, Коломийському і Городенківському районі, ми маємо цю ситуацію в принципі постійно. Вона просто цього року, за рахунок того, що сильний вітер такий був надзвичайний, вона нам ускладнила роботу. У весняний період ми будемо однозначно висаджувати зелені насадження, це як мінімум, тому що загородити зараз снігочисними щитами таку велику територію, ці десятки кілометрів, це, ну, скажімо так, це би хотілося, бо ну, це практично нереально, зважаючи на ту ситуацію, що от сьогодні я був там, а я там постійно до 12-ї, до 1-ї ночі знаходжусь в різних районах. Я побачив ту картину, що велика маса снігу впирається в кущові,
і далі вона вже не йде. Якщо б та маса снігу вперлася в снігозахисні віхи, ми б не мали б цього, вони б просто їх завалили. Ми ще мали цього року цікаву ситуацію кліматичну, тому що перший удар у нас відбувся східний вітер. А там зазвичай йдуть, якщо я не помиляюся, йдуть західні вітри. І десь ми розуміємо, що буде відбуватися. В цьому випадку перший удар нам дав східний вітер, який замів в одну сторону, а потім до сих пір був західний, який це вже все накривав і перемітав. Я вам хочу сказати, що дуже велику допомогу нам приклали сільськогосподарські підприємства. Без них ми б теж нікуди не справилися. Ми надавали пальне. Багато сільськогосподарських підприємств надавали свою техніку з пальним. Ми зараз маємо ще ділянки там від Обертина і на Коломию по автомобільній дорозі Лука-Коломия до межі. Велика Кам'янка. Маємо до межі зараз з Коломийським районом. Ну, я думаю, що сьогодні ми вночі вже якраз усе будемо ліквідовувати, тому що зараз першочергово, нам ще раз говорю, нам треба було пустити рух для забезпечення продуктами, щоб ми могли вивезти там ковідних хворих чи будь-яких інших хворих і хворих на діалізі з точкових населених пунктів. Це такий основний у нас був Обертин, тому що вже навколо нього він був декілька днів тому практично вже був весь відрізаний. Зараз ми ще працюємо, зараз на живачів Петрів працює техніка, вона забезпечить просто проїзд. Ми не говоримо, що ми заберемо весь сніг, там практично тунель з висотою стінок від 1,5 до 3 метрів. Щоб ми суцільно їдемо на Петрів, це в тунелі. Ось. Будемо сьогодні ще переходити на Гавриляк, Лука Коломия. Це від Луки вже навіть Р-20 і до Обертина, і далі підемо в цю сторону. Ну, взагалі, плануємо за цю добу, якщо то дати проїзди практично до всього. Ну, максимум до обіду наступного дня. Я би тільки доповнив, бо дуже важлива тема лісонасаджень, смуг лісових. Ми в цьому році планували якраз по дорозі Р-24 від Підгайчик до Гвістя. Там є частина посадки є, і вона тепер врятувала. Там легше було уберегтися від снігозамету. А є невелика ділянка, може там 2 кілометри, де немає цієї посадки. Ми хотіли її досадити. А коли ми кинулися, то виявляється, в смузі дороги земля розпайована 15 років тому. Тобто розпаювали державну землю. Яким чином люди мають на ту землю акти? Ну, тобто зараз треба в судовому порядку відсуджувати, а це конфлікт з тими ж самими людьми. Але ми бачимо, що ця посадка потрібна. І там, де нема посадки, там є більша проблема. Також снігозахисні щити, це також важливо і напевно, теж будемо це робити. Але проблема з землі і нових посадок, то, що ви кажете, а тим більше на місцевих дорогах, я думаю, що ви стикнетесь також з цією проблемою, що у приватнику доведеться якось вирішувати питання, чи там можна посадити. Будь ласка, Лена. Ще я хочу наголосити. Ми, звичайно, був проведений штаб під головуванням голови ОДА. Ми готові були до всіх розв'язків подій. Єдине, що ми не були готові до такого вітру, який наносив такі маси снігу на дороги. Тому, власне, стандартна снігоочисна техніка, вона там вже не справлялася, треба було негайно переформатовувати спільно разом з підрядними організаціями їх матеріально-технічну базу. Бо основна техніка, яка зараз себе показує на цих дорогах, то це є фронтальні навантажувачі, це є шнекоротори, це є грейдери, тобто це вже є важка техніка, практично така. Тому ті КДМ, які ми мали, ті снігоочисні техніки з солерозкидувачем чи піскорозкидувачем, вони практично зараз на місцевості ці доріг почнуть працювати буквально за декілька днів, коли ми заберемо ті маси снігу, які є зараз на дорогах, і забезпечимо проїзд. І, власне, в цьому була теж складність, тому що потрібно було підрядників переформатувати кардинально. Поговорили про наземні райони, території, потрібно ще згадати і про гори, тому що в цей час багато любителів екстриму також вирушають у гори за новими емоціями, за новими подолання нових маршрутів. Була інформація про те, що на Закарпатті рятувальники продовжують шукати туриста, який заблукав з Києва. Чи є такі дані, саме які стосуються Прикарпаття, пане Володимире, і загалом чи спокійно в горах з туристами, з любителями таких сніжних пригод? Та дійсно продовжується рятувальна операція щодо пошуку туриста з Києва, Закарпатської області.
Ми також долучилися. Наразі базується гелікоптер ДСНС у нас в аеропорту Івано-Франківськ, де ми даємо своїх рятувальників. І вони здійснюють такий авіаційний пошук. Це вчора здійснювався один виліт, і сьогодні вже в другій половині дня, коли розпогодилось, була можливість полетіти і пошукати з повітря цього заблукалого туриста. Крім того, працюють наземні сили, рятувальники з Закарпатської і Львівської області, до них долучилися. Там залучено близько 50 чоловік наземних сил. І за допомогою гелікоптера здійснюємо такий авіаційний пошук. На території нашої області зберігається сніголовинна небезпека. В зв'язку з тим, що сніговий покрив нестійкий, то лавини наразі сходять невеличкі, але поки що без таких наслідків. І є наші застереження і попередження щодо туристам обмежитись від походів в гори, для того, щоб не попасти в такі ситуації. Ну, наші гірські рятувальники, наше управління, всі чергують, знаходяться на бойовому чергуванні і готові будь-який час прийти на допомогу. Але наразі від нас є таке застереження, щоб по можливості взагалі обмежитись від таких походів ризикованих саме в такий період, таку погоду. І щодо прогнозу погоди, наступні найближчі дні продовжуватиметься також сніг, зокрема, на Прикарпатті? За інформацією Українського гідрометеоцентру, зима протягом цього тижня, принаймні, на території нашої області ще збережеться. Тобто буде мінусові температури, також будуть опади, що вони вже будуть не такі значні, як попередньо, але так само опади в вигляді снігу будуть продовжуватись. Вітер буде дещо менше, від 5 до 7 метрів в секунду. Ну, поривами може бути 15-20 метрів. Тобто ще зима продовжується, ще, скажімо, розслаблятися трошки зарано, але вже дещо буде легше з рахуванням того, що обіцяють, що вщухне дещо вітер. На завершення хотів би себе разом з глядачами розуміти ситуацію в такому технічному аспекті, тому що зараз така незрозуміла зима, то вона є така, як ми маємо зараз, то є взагалі дуже тепла і зовсім не зимова. Загалом, чи готова область протистояти таким на майбутнє? Що для цього потрібно? Тому що ті регіони, скажімо, більш степові, так, де вітри набагато частіше і погодні умови дещо інакше, чим на східній області України. Більш вже звикли до таких погодних умов. У нас ситуація, бачимо, з кожним роком міняється, зима стає тепліша, але бачимо, такі, що зими такі шматки, от періоди такі, що ситуація доволі непроста. І багато людей можуть потрапити в такі сніговий полон буквально на дорозі, тому що сніг швидко йде, і це буквально за декілька годин на півтора метр снігова завіса, можливо. Загалом, яка ситуація, Володимире? Ну, цікаво почути також технічний запас, будемо так говорити. Ну, наразі техніка у нас справна, вся на ходу, паливно-мастильними матеріалами забезпечені. Люди є, ну, так як для нашої служби, в принципі, це основне, що була справна техніка, були паливно-мастильні матеріали. І люди, це те, що є найцінніше в нашій службі, люди, вони готові, чергують. В разі погіршення умов ми їх просто переводимо на посилений варіант несення служби, збільшуємо чергові караули, збільшуємо моніторинг. Тобто в технічному плані ми готові повністю виконувати завдання, на які на нас покладені. Крім того, хотів нагадати, що наразі ми говоримо про дорожню інфраструктуру, яка потерпає від зими, але ще крім того є і комунальні господарства, які забезпечують опаленням, теплом, і інші структури, які так само долучені, водопостачання, інші, які так само мають врахувати ці погодні умови і пониження температур і інше. Я би хотів сказати, що це десь останній раз щось подібне було, можливо, років 10, може 8. І, мабуть, все-таки ті потепління, про які ви говорите, і малосніжність, вона десь і відбилася на тому, що... А крім того, за цей період у нас відбулася зміна головного підрядника, який займається утриманням експлуатаційним доріг. Якщо раніше це було державне підприємство, акціонерне облавтодор,
то зараз це приватне підприємство. В цьому плані це є позитив, тому що облавтодор практично, ну, за мою роботу тут, він жодної одиниці техніки нової не закупляв. То приватне підприємство, воно абсолютно новий парк КДМок, але, як виявилося, КДМок недостатньо. Якби їх було більше, я говорю про мережу державних доріг, якби їх було у два рази більше, то, можливо, ці КДМки би так спрацювали, що не допустили би снігозаметів. Тобто на майбутнє ми будемо вимагати, щоб підрядник мав більше одиниць техніки, бо тепер він також залучав субпідрядні підприємства, які не так оснащені сучасною технікою, а треба все-таки розраховувати генеральному підряднику на свої власні сили. Але при цьому я би також доповнив те, що казав Андрій. Я вже це говорив в загальному, конкретизую, що ніхто не відмовлявся долучатися і допомагати генеральному підряднику. Всі, особливо Гроденківщина, всі аграрії відгукувались на будь-яку пропозицію і залучали всі свої фронтальні навантажувачі. І зараз працює велика тяжка техніка гроденківців, які суттєво допомагають генеральному підряднику. При цьому також би хотів сказати, що держава свої функції виконує на 100%. Тобто проблем ні з фінансуванням, ні з умовами для праці людей немає. Тобто виконуєте свої функції, і ви за це отримуєте відповідну оплату праці. Тобто це вже добре, бо я пам'ятаю роки, коли ми шукали пальне, коли в нас не було, скажімо, там посипочного матеріалу. Зараз цього немає. Є фінансування з боку держави, достатньо. Є відповідний ресурс. Тепер ще доукомплектувати техніку, і я думаю, що на майбутнє нам вдасться дороги державного значення, ну, не допускати там найменших затримок в русі транспорту. Пане Андрію, будь ласка. Ну, я хочу ще доповнити, дорожня галузь Прикарпаття, вона еволюціонує. Тобто вона почала розвиватися в 2015 році. По місцевих дорогах вона почала розвиватися декілька років тому, як створили державне підприємство «Дороги Прикарпаття». І ми щороку покращуємо оці послуги щодо експлуатаційного утримання. Ми щороку вже бачимо слабі моменти, ми вже бачимо, куди нам розвиватися, як нам рухатись, де покращувати, на що. У нас наведена повна комунікація з органами ДСНС, комунікація служби автомобільних доріг зі всіма органами місцевого самоврядування. Тобто ми постійно цю ситуацію тримаємо на контролі. Це дає можливість, скажімо так, пообіцяти, що в нас в цьому році є якісь певні провали. Скажімо так, їх вже в тому році могло бути набагато більше. Ми в цьому році більш ефектніше відреагували, ми більш вимогливі. Маєте на увазі по негоді? Так, звичайно. У нас нема колапсу в області, слава Богу. Ми спільними зусиллями це від цього уникли. Так, є незручності, є десь заблоковані, але це не є колапсу, і ми швидко реагуємо, це дає можливість. Ми знаємо, що робити, як робити. Ми спільно, передбачаючи ситуацію, навіть досить банальну ситуацію, що ми бачимо, що ми не ще 6-7 годин туди, на ту дорогу не прийдемо, ми повідомляємо органи ДСНС, надзвичайників, і кажемо, що там є ситуація, там є діалізний хворий, ми володіємо інформацією, поможіть. І ми вже навіть це вже не висвітлюючи, не доводячи до колапсу, надзвичайники з нами працюють, ДСНС, і туди поїхала техніка, тому що ми не можемо встигнути на все. Треба розуміти, що мережа місцевих доріг 3117 кілометрів. 3117 кілометрів. Станом на сьогодні в нас в області працює 120 одиниць техніки в цілій області і 164 працівника, які працюють на дорогах. Ми, як не дивно, в гірських районах у нас нема проблем. Сніг, який просто планово падає, ми його очікували, він прибирається, проїзди забезпечуються. Ми отримали удар, з 13-14 числа ми отримували удар перший вітровий, це ми отримали з Осмолоди, отримали Рожнятівський район, так само перемети.
Надвірнянський, Богородчанський. Тобто отут. Ми боролися практично зараз з тим, що створили вітрові наноси, створювалися на дорогах. Навіть в Тисменському районі ми мали таку проблематику досить глобально. І ще раз говорю, ми швидко нам вдалося переформатувати підрядників на важку снігоочисну техніку. Хотів би додати тільки, щоб не забути, бо це важливо. Ситуація вимагала спільних дій разом з новоутвореними об'єднаними територіальними громадами. Тобто, і я хочу подякувати Снятинській громаді в особі керівника, голови ОТГ Шумко Анатолія, який просто на любе звернення реагував миттєво, і нам вдалося таким чином за його допомогою швидко ліквідувати заноси і дати проїзд Снятин-Городенка. І інші керівники, я тут ще раз хочу, напевно, тут і заслуга того проведеного нашого штабу під керівництвом голови обласної державної адміністрації і його вплив на всіх інших керівників районів, ОТГ. Ми, як служба автомобільних доріг, не мали жодних непорозумінь, а навпаки, тільки підтримку і допомогу з боку керівників як обласної адміністрації, так і ОТГ і районів. Мені, в свою чергу, залишається вам подякувати за участь, за те, що проінформували оперативне населення щодо ситуації, і подякувати вам за те, що, власне, особисто перші особи тих чи інших структур прийшли і інформували глядачів щодо ситуації, і сподіваємося на подальшу таку підтримку і співпрацю протягом таких от непростих періодів погодних, зокрема. Тож будемо обережні, погодні умови продовжуються, сніг продовжує падати. Побачимося в наступних ефірах. До побачення. Хай всім щастить.